Універсальна електростанція для дому. Нова EcoFlow Delta 2 Max. У цьому відео на прикладі індивідуального будинку я покажу, з якого обладнання можна зібрати домашню електростанцію, яку побутову техніку до неї можна підключити та як оптимізувати своє енергоспоживання. Головний герой нашого огляду – новинка від EcoFlow – зарядна станція Delta 2 Max. Яка зарядна станція потрібна для живлення більшої частини побутової техніки? Для того, щоб це дізнатись, з'ясую, скільки ж споживають найбільш затребувані побутові прилади. Телевізор, колонки, мультимедійні приставки – цим користується практично кожна сім'я. Споживають вони всього близько 100 Вт. Тож за відсутності електрики ця техніка може працювати від Delta 2 Max аж 14 годин. Що цікаво, цей комплект техніки є пасивним пожирачем енергії. Я це помітив, коли вимкнув все. Однак на дисплеї було видно, що є якесь мінімальне споживання. Оскільки коли його немає, тут пишеться 99 годин умовної роботи. Зараз же тут 42 години. Тож я провів виміри ваттметром, який має вищу точність. І виявилось, навіть вимкненим це обладнання тягне з мережі 17-18 Вт на годину, а це понад 12 кВт-годин на місяць. Тож такий мультимедійний куток оптимально підключати через мережевий фільтр і вимикати централізовано. До речі, рівень шуму при роботі Delta 2 Max є дуже низьким. До 30 дБ при вихідній потужності до 500 Вт. Це дуже крутий показник, якщо порівнювати з більш старшою моделлю та з конкурентами. Зараз вона у нас реально працює, до неї підключений телевізор. І що ми чуємо? От ледве чутно роботу системи охолодження, вентилятори крутяться. Що ж, висновок досить простий. Робити голосніше телевізор точно не потрібно. Якщо додатково до мультимедійного кутка підключити телефон, ноутбук та роутер, станція зможе забезпечувати їх роботу 11 годин. Адже ємність акумуляторів тут складає аж 2048 Вт-годин. Загалом Delta 2 Max може забезпечувати роботу обладнання з постійним споживанням у 2400 Вт та піками у 3000. Під ці параметри підпадає абсолютна більшість побутової техніки. Тож, перевіримо. Наприклад, ця насосна станція в індивідуальному будинку при старті має пік у 3000 Вт, а в робочому режимі насос тягне близько 2000 Вт. Тож, при потребі є можливість кілька разів підкачати воду. Потужні споживачі зосереджені на кухні. Мікрохвильовка, чайник, кавоварка і так далі. Однак вони не працюють постійно. Тож від Delta 2 Max можна розігріти обід у мікрохвильовці потужністю 1100 Вт та закип'ятити воду у чайнику, який тягне майже 2000 Вт. І при цьому залишиться енергія для 10 годин роботи холодильника. Одним із найбільших пожирачів електричної енергії є обігрівачі та кондиціонери. Попри їх велику потужність, Delta 2 Max цілком може забезпечувати їхню роботу. Кондиціонер у нас уже підключений, тож подивимось, що з цього у нас може вийти. Так. Кондиціонер увімкнувся, і ми бачимо, споживання складає трошки більше 600 Вт. І зарядна станція зможе забезпечувати його роботу протягом 2 годин. Однак, як я вже розповідав, Delta 2 Max має технологію X-Boost, яка дозволяє витримувати піки до 3000 Вт. Тож у навантаження ще підключимо кіловатний обігрівач і подивимо, що з цього у нас вийде. Так, включаємо обігрівач. Споживання у нас зросло до 1600 Вт, що логічно, і ми зможемо одночасно нагрівати і охолоджувати цю кімнату протягом однієї години. Однак це явно нераціональне використання енергії. Ефективним рішенням для вентиляції домівки є поєднання із зарядною станцією рекуператора. Цей пристрій працює в двох фазах. В
перший він видаляє повітря з приміщення і ним охолоджує або нагріває спеціальний теплообмінник. В наступній фазі він подає повітря з вулиці, яке в свою чергу підігрівається або охолоджується від теплообмінника. Електрика споживається тільки на роботу вентиляторів. Це всього 50 Вт для пристрою, розрахованого на одну кімнату. Рекуператор зможе працювати від Delta 2 Max майже півтори доби. Отже, Delta 2 Max може живити телевізор, роутер, ноутбук, рекуператор, холодильник та кілька світильників. Також є можливість розігріти обід, зробити каву, вімкнути насос для підкачки води, і при цьому ємності станції вистачить на 4 години автономної роботи. Як можна заряджати станцію? Зарядити станцію з нуля до 100% можна всього за 80 хвилин. Це дуже крутий показник. І, до речі, він вписується в графіки стабілізаційних відключень, з якими ми мали справу взимку через атаки на енергетику. Тут встановлені літій-залізофосфатні акумулятори, тож станція роками не буде втрачати свою ємність. Виробник гарантує, що 3000 циклів заряду-розряду просадять ємність акумуляторів всього на 20%. Для порівняння, автомобільні акумулятори можуть витримати кілька сотень циклів. Щодо додаткових фішок. Якщо у вас встановлений двозонний лічильник, такий як ось цей, ви можете заряджати станцію вночі, коли електрика дешевша, та використовувати вдень, коли вона дорожча. Як перетворити зарядну станцію на сонячну? А тепер про саме цікаве. Почну трошки здалеку. Враховуючи строк служби акумуляторів, які встановлені у цій станції, вона буде працювати 10 і більше років, навіть при щоденній експлуатації. Купив і забув. Однак EcoFlow постійно презентує різноманітні гаджети, які розширюють функціонал зарядних станцій бренду. Наприклад, через ці два роз'єми можна підключати додаткові акумулятори, які збільшують ємність станції з 2 до 6 кВт-годин. Ззаду знаходяться ось такі два входи для сонячних панелей. Delta Max 2 може максимально приймати 1 кВт сонячної енергії. Це дуже немало. І розподіляти цю енергію на власну зарядку та живлення підключених пристроїв. Самі панелі є під будь-які потреби. Якщо потрібна мобільність, то підійдуть гнучкі та розкладні панелі. Якщо необхідне стаціонарне рішення, є традиційні сонячні модулі. Іншим додатковим гаджетом є PowerStream. Це мікроінвертор, який може передавати енергію від сонячних панелей та станцій у будинок просто через розетку, витісняючи енергію загальної мережі. Отже, на основі ось такої зарядної станції цілком можна зібрати повноцінну сонячну вартістю у 3-3,5 тисячі доларів. При бажанні можна збільшити ємність, додавши додаткові акумулятори, або ж облаштувати найбільш зручний спосіб підключення до мережі будинку. А головне – це повністю мобільне рішення, тож енергонезалежність буде з вами скрізь.